Волинянин відбуває покарання за звинуваченням у збуті наркотиків. Він зголосився на прохання наркодилера передати згорток з речовиною військовослужбовцю. Бо ж за таку послугу йому пообіцяли безкоштовно дати психотроп для власного споживання. Цікаво, що засудили чоловіка на такий же термін, як і чоловіка, який збував йому наркотики. Засуджений сподівався, що його адвокат вже подав на вирок апеляцію. Втім, виявилося, що із самого захисника затримали співробітники Служби безпеки України. Відповідно до вироку Володимир-Волинського міського суду, двом чоловікам дали по 4 роки позбавлення волі за збут наркотиків. Один з обвинувачених замовив через соцмережу психотропну речовину, яку розділив на декілька частин. Частинку таблетки він дав для власного вживання Олександру Левицькому. Заодно пообіцяв дати ще наркотиків, якщо той виконає його прохання. Завезе згорток з психотропом для військовослужбовця до військової частини. Той зголосився, однак під час очікування на військового його затримали правоохоронці. Олександр Левицький, заручившись підтримкою адвоката, очікував, коли той подасть апеляцію на цей вирок. Втім, несподівано на порозі будинку з'явились правоохоронці, які повідомили, що його мають етапувати до колонії для відбування терміну. Як виявилось, адвокат вчасно апеляції не подав. Ну, він мені обіцяв, що все нормально подано. Він мені ще не зло казав, що апеляція подана. Тобто, в цьому сесії він мені казав, що він апеляцію подав. А я знав, аж коли мені працівники поліції приїхали, якого це було, 20 лютого, повідомили, що моє клопотання повернуто. Він мені ж пояснив, що типу, все буде добре, що він попав повторне. Після цього я був етапований на Коломийську виправну колонію і від дружини дізнався, що він взагалі затриманий працівниками СБУ, ніякого там поліційної скарги в мене не відбудеться. Як зауважив суддя Віталій Денісов, адвокат чоловіка подавав апеляційні скарги 2 рази і невдало. Як вбачається з матеріалів кримінального провадження, ваш захисник подавав апеляційну скаргу. Була подана 2 рази навіть, однак ухвалами апеляційного суду повернута апеляційна скарга. 31 січня ухвала про повернення апеляційної скарги в зв'язку з пропуском строків. Наступного разу адвокат чоловіка Роман Рудись подав апеляційну скаргу, однак не додав до неї документів, які підтверджували його статус як захисника. Тож вона була відхилена. До того ж, як виявилось, за цей час адвокат і сам опинився на лаві підсудних. Його і ще 2 мешканців Володимира підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних через кордон. 18 березня суд обрав йому запобіжний захід. Він опинився під цілодобовим домашнім арештом. Нині ж нові захисники Левицького просять поновити терміни на подачу апеляційної скарги, оскільки вважають, що справу треба переглянути в апеляції. Бо ж, по суті, покупцю наркотика дали таке ж покарання, як і його постачальнику. Я не можу сказати за дії нашого колеги Рудіся, але виходячи з того, що є, все ж таки є поважна причина того, що сам засуджений подав цю скаргу, і ми рахуємо, що треба її задовольнити, що таки є це порушення в першу чергу конституційних прав. В першу чергу. От. А по-друге, ми зараз не обговорюємо саме рішення першої інстанції, але враховуючи з того, що є, дуже багато нюансів, які би могли би спростовані бути саме в апеляційній інстанції. Колегія суддів Волинського апеляційного суду не задоволила цього клопотання. Втім, у засудженого чоловіка лишається шанс оскаржити це рішення у Верховному суді. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.